Ну, які можуть бути емоції після виграша в чемпіонаті і не отримати статус чемпіона? Самі радісні, щирі. Хочу подякувати партнерам, команді, керівництву за пророблену роботу. І, так як я говорив, після Альтаїра вийшло закінчити сезон логічно, вигравши його. Як сьогодні по грі, що скажеш, два голи забив? Ну, дві. Калініч хороший зробив простріл. Я якби відчував, що туди треба було бігти. А там ж помилилися захисники. Вирішив пробити в одне касання і включився. Що це була за радість після першого голу? Це дільфінчики чи як? Чи що це? Не знаю, просто що в голову прийшло. Зрозуміло. Вже стало якби зрозуміло, що ми вже не випустимо цю гру при рахунку 3-0. Вже хотілося робити щось. Ну, перед грою які були думки? Якась була тривога чи тиск якийсь? Ну, що це вирішальний матч, да, зумить? Ну, так. Ну, як? Тиск був, не хотілося відкладати вже на останній тур. Ну, якби вирішити питання сьогодні і все. І це вийшло, так? Да? Так.